Сьогодні у Житомирському ліцеї номер 34 відбулося відкриття другого етапу змагань з футзалу в рамках проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Він покликаний збільшити кількість школярів, які займаються спортом. На учнів очікує 5 етапів змагань на різних рівнях. В Житомирі бере участь 26 команд, це майже близько 300 учнів наших хлопців, які будуть змагатися весь тиждень канікул на кращу футбольну команду серед наших шкіл. У змаганнях з футзалу взяли участь діти 5-х та 6-х класів. Команди розподілені на групи і сьогодні буде таким конвеєром грати, мені здається, 4 групи, це там 12 команд сьогодні саме в цей день. Взагалі змагання проходять 4 дні. До виявлення переможця міста Житомира як громади, відповідно, який потім прийме участь в змаганнях районних. Шестикласник Ілля займається футболом з 7 років. Його команда вже встигла зіграти першу гру, тож дітлахи діляться своїми результатами. Я забив 3 голи, все чудово. Мені дуже сподобалася ця гра, ми забили 8 голів і ми грали проти другої школи. Ми дуже класно зіграли, через пас. Я забив 2 гола. Всі хлопці молодці, я забив 3 голи. Надіємося на перемогу. Юний голкіпер із 7-го ліцею розповідає, зміг впоратися з обороною воріт своєї команди. 12-0 виграли у 36-й ліцеї. Був дуже крутий матч. 2 неділі тренувалися. Вже завтра в рамках цього ж проєкту відбудеться відкриття другого етапу змагань з черлідингу. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.